my friend. Привіт, друже. Сьогодні тема нашого уроку – нещасні випадки та травми, питальні займенники, а також розвиток навичок читання. So, today we are going to read the text about the girl, a very unusual girl. Then we are going to read an article about a girl who can't feel any pain. We are going to react to a story with ing adjectives, and we are going to learn verbs, nouns, and phrases for accidents and injuries. So let's start with exercise 1. Look at the title of the text and the four warning signs. Поглянь на назву тексту та чотири оголошення. What is the connection? Який зв'язок? What do you think the text will be about? Як ти гадаєш, про що цей буде текст? Okay, let's have a look. A. Warning, this wire fence is electrified. B. Caution, hot. C. Mind your head. D. Swimming pool. I think the text will be about different kinds of injuries. Я гадаю, що текст буде про різні види травм. Okay, so first of all, let's read reading strategy. Давай прочитаємо з тобою стратегію, як виконувати таке завдання. На іспиті, так? Або у нашому уроці. When do you do a matching task, follow these steps. Коли ти виконуєш завдання такого типу, а у нас завдання після тексту буде matching, необхідно буде поєднати абзац тексту з коротенькою історією, так, з коротеньким summary. Про що цей текст, в принципі, так? Про що йдеться мова у цьому абзаці? Нам необхідно дотримуватись такої методики, так, виконання таких завдань. So, the first. Read the text to get a general idea of the meaning. Прочитай текст, аби ти зрозумів загальну ідею його. Do not worry if you do not understand every word. Не зважай, якщо ти не розумієш кожне слово. The second point. Read the task and all the options carefully. Дуже уважно прочитай завдання та усі варіанти відповіді. The third. Read the paragraphs of the text carefully one by one and match them to the correct option. Прочитай абзаци дуже уважно тексту та поєднай їх з варіантом вибору. The fourth. Check that the extra options do not match with any of the paragraph. Поглянь, які у нас є зайві варіанти відповіді. Зазвичай в таких завданнях їх буває або один, або два. У ЗНО буває, наприклад, три. So, and now let's read the text. So, the title of the text is A Life Without Pain. Життя без болю. So, you're gonna to listen to the text. У тебе є можливість прослухати цей текст за аудіозаписом. Я ж тобі допоможу прочитати та перекласти його. Аби зрозуміти, what is the general idea of the text? Яка ж загальна думка цього тексту? Paragraph A, абзац A. All children hurt themselves from time to time. Усі діти травмуються час від часу. But when 13-year-old Ashlyn Blocker was younger, але коли 13-річна Ashlyn Blocker була зовсім маленька, she had more accidents and injuries than her friends. У неї було багато травм, ніж у її друзів. For example, she once put her hands on a very hot engine and got a serious burn. Наприклад, колись вона поклала свої руки на дуже гарячий мотор та отримала серйозний опік. She only knew about it when she looked at her skin. Вона про це дізналася, коли лише поглянула на свою шкіру. She showed her parents and they took her straight to hospital. Вона показала своїм батькам це, і вони відвезли її до лікарні. Ashlyn simply did not know when she injured herself. Ashlyn просто не зрозуміла, коли ж вона себе поранила. B. When Ashlyn was a baby, her parents knew she was different. She didn't cry.
Коли Ешлін була маленьким дитям, її батьки розуміли, що вона інша, вона не плакала. Then, when she was 8 months old, they noticed there was some blood in her eye, so they took her to see a doctor. Коли їй було 8 місяців, вони помітили, що у неї є кров в очі, в одному окові. So, таким чином вони її відвезли також до лікаря. The doctor was shocked and confused when he looked at Ashlyn's eye. Лікар був шокований та збентежений, коли поглянув на око Ashlyn. There was a serious cut. Це був серйозний поріз. So, why wasn't the baby girl upset? Чому ж тоді дівчинка не була засмучена? Why didn't she cry? Чому ж вона не плакала? The eye injury soon got better, but doctor realized that Ashlyn had a very unusual medical condition. She couldn't feel any pain. Дуже скоро ранка затягнулася, але лікарі зрозуміли, що у Ешлін дуже серйозний медичний стан. Вона не відчувала жодного болю. See, this condition is very rare. Only about 100 people a year in the USA are born with it, and many of them die because of it. Ця умова, цей стан дуже рідкісний. Лише 100 людей на рік у США народжуються з цим діагнозом, але багато з них помирають через нього. Pain is a natural warning. Біль – це природнє попередження про щось. When you are ill or injured, коли ти хворий або поранений, your body hurts and this tells you there is a problem. Твоє тіло болить. І це говорить тобі про те, що є проблема. People who can't feel pain often die young because when they break a bone or have a problem with their heart, they just don't realize. Люди, які не відчувають болю, дуже часто помирають молодими, тому що вони ламають кості або мають проблему зі своїм серцем, і вони про це навіть не здогадуються. Paragraph D. The first few years of Ashlyn's life were very difficult, so she often tripped and injured herself. Тому вона дуже часто себе могла ранити. Once she broke her ankle and didn't know, so she didn't stop running. Одного разу вона зламала свою щиколотку і не розуміла навіть про це. Тому вона не перестала бігти. At school, Ashlyn needed a lot of attention to keep herself safe. У школі Ashlyn потребувала багато уваги, аби залишатися у безпеці. For example, in the playground, one teacher watched Ashlyn all the time. Наприклад, на гральному майданчику одна вчитель завжди наглядала за Ashlyn. When other children fell over, the teachers could ask, "Does it hurt?" Коли інші діти падали, вчителі могли запитати, боляче? But of course with Ashlyn it was not simple, and the teachers had to search for cuts, bruises and other injuries. Але, звичайно, у випадку з Ashlyn це не було дуже просто, і вчителі мали знаходити порізи, синці та інші рани. Paragraph E. When she was 5, Ashlyn's story appeared in news. Коли Ashlyn було 5 років, її історія з'явилася у газетах. Then she had invitations to appear on TV shows and became well known. Потім у неї було дуже багато запрошень, аби з'явитися на TV-шоу, і вона стала дуже відомою. Scientists studied the causes of her condition and found it was a genetic disorder. Науковці вивчили причини її стану і зробили висновок, що це було генетичне порушення. For some reason, pain signals do not reach her brain. За якихось причин сигнали болю не доходили до її мозку. Unfortunately, at the moment, there is no hope of a cure. На превеликий жаль, на даний момент немає жодної надії на те, аби вона вилікувалась. And as Ashlyn knows, a life without pain is both difficult and dangerous. І, як знає Ешлі, розуміє, що життя без болю може бути і складним, і небезпечним.
So, my dear, how do you feel about Ashlyn's story? Які у вас враження від цієї історії? So, what do you think life is like for her and her family? I think that their life is very difficult. Let's do exercise 3. So, you should read the text again. Прогляньте ще раз текст. Match the questions below with paragraphs A, E of the text. Поєднай, будь ласка, питання, які розглядаються в кожному з цих уривків, з уривками тексту. There are 2 extra questions. У нас є 2 додаткових питання. Я тобі прочитаю зараз, допоможу перекласти ці питання, а ти вже самостійно поєднаєш їх з текстом. Окей, домовились. In which paragraph does the writer tell us... Перше. When doctors realized Ashlyn had a medical problem. В якому уривку письменник говорить нам інформацію, коли ж лікарі зрозуміли, що у Ashlyn є медична проблема. Друге. Що є причиною її стану. Третє. Що трапилося, коли вона отримала опік своїх рук. Четверте. What scientists are doing to find a cure? Що науковці роблять, аби знайти лікування? П'яте. Why some people die from this condition? Чому деякі люди помирають від цього стану? Шосте. What treatment Ashlyn receives every day for her problem? Яке лікування Ashlyn отримує кожного дня через її проблему? And the seventh one. Останнє. Сьоме. How school life for Ashlyn was unusual? Як шкільне життя для Ashlyn було надзвичайним. So now let's do matching task. Поєднай завдання. And now we are gonna to do exercise 5, page 14. So complete the questions using the question words below. Давай з тобою згадаємо, як перекладаються наші question words, так? Як перекладаються наші питальні слова. How many перекладається як скільки для злічувальних предметів. How перекладається як. Так, і це how уже у нас зустрічається у першому питанні. When перекладається як коли. What перекладається як що або який. Who хто і why чому. Let's do this task together. І так, перше у нас є питання. How did Ashlyn burn her hands? Дай відповідь на це питання. Яким чином Ashlyn отримала опік рук? So, the second question. Was the doctor shocked when he saw Ashlyn's eye injury? Мабуть, чому, так? Why? Чому лікар був шокований, коли він побачив рану в оці Ashlyn? Так? Why was the doctor shocked? So, the third one. People are born with this medical condition in the USA each year. How many people? Скільки людей народжуються з цією медичною проблемою кожного року в США? So the fourth. Watched Ashlyn carefully in the playground at school. Хто слідкував за Ashlyn, так, на гральному майданчику школи? Who? Who watched Ashlyn carefully? The fifth. Did Ashlyn's story first appear in newspapers? Коли Ashlyn's story з'явилася у газетах? When? When did Ashlyn's story first appear in newspapers? The sixth one. What is the cause of Ashlyn's medical condition? Що за причина медичної такої хвороби, медичної проблеми, медичного стану Ashlyn? So, try to ask and answer the questions in pairs. Якщо немає з ким поговорити, будь ласка, просто do it on yourself. Зроби це самостійно. Do it on your own. Exercise 6, page 14. Vocabulary. Пропрацюємо зі словами і накопичуємо словниковий запас. Find the words in the text to do with accidents and injuries and complete them below. Необхідно знайти слова у тексті, тобто now we are going to work with our text again. Ми зараз ще раз попрацюємо з текстом. Які стосуються якихось поранень, так, травм. І, будь ласка, необхідно додати ці слова у табличку, так, у перелік слів внизу. Accidents and injuries.
У нас буде тут verbs – дієслова, та nouns and phrases. Ну, наприклад, яке слово ми можемо з тексту додати у перелік таких слів, як burn, cut, hurt. Далі слово починається на in, закінчується на літеру e, yourself, your hand. Звичайно, це слово injure, так, поранити. Burn – опік, cut – поріз, hurt – вдарити, injure – поранити yourself, себе або свою руку. Так, друга лінія, так, слів. Fall, trip, slip over. Так, ну, звичайно, це впасти. Trip over – оступитися. Slip – підсковзнутися. Так, наступний вираз. Break your arm, break your finger. Зламати руку, зламати палець. Наступний – bleed. Bleed – це стікати кров'ю, кровоточити. Sprain your ankle, sprain your wrist. Sprain – це розтягнення. Так у нас йде. Або розтягнення зв'язок. Так. Sprain your ankle – розтягнення щиколотки. Sprain your wrist – розтягнення зап'ястку. Hurt – боліти. My leg hurts – так, моя нога болить. Noun and phrases – іменники та вирази, так, з цими іменниками. Ну, наприклад, четверте – це у нас blood, так, blood – кров. Кровоточити дієслово, нагадую, з попереднього списку слів, це буде bleed. A broken arm – зломана рука, broken finger – зламаний палець. Наступне – a bruise – синець, a burn – опік, a cut – поріз, an injury – поранення рана, a sprain – розтягнення, and pain – біль. Вивчи ці слова, звичайно, запиши до свого словничка або знайди у словничку у нашому Вірбуці, нагадую тобі про це. А ми переходимо до вправи 7. Match 8 of the verbs from exercise 6 with the past simple affirmative forms below. Are they regular or irregular? До дієслів нам необхідно написати початкову форму, тобто форму інфінітиву. Це ти можеш зробити, проконсультувавшись або зі словником, або з табличкою неправильних дієслів. Гадаю, що ти їх уже всі пам'ятаєш і знаєш. А ми переходимо з тобою до нашого робочого зошита. So in our workbook you should do all exercises, page 13. So the title of the text is A Painless Operation. На цій сторінці також буде текст про безболісну операцію, прочитаєш, так, і зробиш після текстове завдання. Крім того, необхідно буде повторити за нашим підручником слова, які ми вчили з тобою, які стосуються різних видів болю, так, та травм. Отже, перше завдання – complete the table, у нас є табличка. Перша колоночка у нас – noun, іменник, друга колоночка – дієслово. Будь ласка, або з іменника утвори дієслово, або навпаки з дієслова – іменник. Усі перелік цих слів є у нас in our student's book, page 14. Be very attentive when you do this task. Exercise 2, page 13. Complete the sentences with the words below. У нас є теж слова. Усі вони перекладені вже були мною за підручником. Необхідно їх поставити за змістом у наші речення. I hope that this text will be very interesting for you. Цей текст, я гадаю, буде також дуже цікавим для тебе. Після того, як ти прочитаєш його, тобі необхідно буде перше завдання відповісти на питання, чи правдиві ці твердження, чи ні. А потім виконати вправу 4. Також необхідно поєднати наші уривки, так, абзаци з тексту, з тими питаннями, які в цих текстах піднімаються. Звичайно, більше ніж один параграф у нас повторюється, тому що дуже багато питань. And don't forget that there is one extra question. Як завжди, у нас є одне зайве питання, одне або два інколи буває. Okay, so, what have you learned today? What can you do now? Що ж ми сьогодні вивчили? Що ж ти можеш сьогодні зробити? You can understand the text about an unusual medical condition, and you can talk about your own injuries. Okay,
So the lesson is over. I believe that you understand everything. Please do your best. See you next lesson. Goodbye, my friend. See you.